друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Ось у нас сьогодні вже 19 вересня, як бачите, за моєю спиною відквітувала вже ця японська гречка, уже повністю, бджіл практично на ній немає, бачите, рясно в цьому році, з вуликів такий приємний запах йшов. І з цієї сторони в цьому році розрослися, бачите, кущі і там, і тут. Дуже гарно квітувала. Ці дні попередні у нас дуже було спекотно, доходило до 30 градусів, але така була жара, що вроді там всі 40-50 градусів. На вулиці неможливо було вийти. Так пекло дуже сильно. Не так, може, пекло, як повітря було, ну, як з духовки, знаєте, як з якоїсь жаровні. Але і сьогодні бджілки вже працюють, 9 годин ранку. Сьогодні обіцяють тільки 24, а потім вже піде на пониження. І сьогодні я вам покажу ту сімейку, де матка пошкодила собі, а може із допомогою мене, пошкодила собі задню ножку, але це трапилось 5 вересня, і сьогодні 19-те, я там всі відео вам повставляю, що там і як, обгулялися чи ні. Залишив був усі, там я показую два, але потім я ще знайшов один схований прямо в рамці, один маточник, дуже глибоко так заховали, але всі три вийшли, а яка з них залишилася, не знаю. Ну, це краще бджолам знати, і вони це й залишили. І от сьогодні ми з вами подивимося, що трапилось, облетілося вже чи ні. Я там знімав, коли 10 днів уже пройшло, 15-го, але все ж мені не терпиться, і подивлюся, я хотів уже 20-го подивитися, ну сьогодні 19 вересня, і подивимось з вами, що там. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі, бджільництво шестирамочних вуликах, та й не тільки. Сьогодні працюю біля бджіл, вчора вам показував, які сім'ї вже, але ось у мене пізні відводки є, і всі кажуть, чи потрібні вони ці пізні відводки, чи не потрібні, але я робив їх у серпні місяці. І зараз покажу, от таке трапилося. Жалко, мені така матка в мене була тут гарна. Або, може, рамки здвигав, або, може, щось трапилося з нею. Не розумію, чому причина стала. Але аж неприємно самому, коли дивишся сімейку, вже 6 вересня, і таке трапляється. Відкрив я вулика, думаю, все ж таки шоста рамка така, бачите, відтягнули вони, але медом закидують. Думаю, сьогодні було холодно, витягну рамочку, витягую рамку. Думаю, ту поставлю туди, а тут бачу, дивіться, яка картина, який маточник один. Зараз я переберу руку, якщо вдасться. Там, дівчата. От другий маточник. І матки вже на виході. Ось-ось уже, мабуть, прогризає. І вийдуть матки. І буде це тихозмінні матки. Дивіться, два маточника такі гарні. І так жалко. 6 вересня. Трутні ще є, але
вже буде не те. Погоди вже такої нема гарної, але причина не в цьому. Причина в іншому. Дивлюсь я далі, що ж трапилося, і бачу таку картину. Дуже шкода матки. Була вона, я тільки почав розбирати. Я так збоку я побачив, але може вже ушла. От таку картину зараз ми з вами спостерігаємо. Якщо матка. Матка є, засів є, все є. Але одне но. Ой, жалко мені, шкода такої матки. Не знаю, де вона перейшла, але ми з вами її зараз знайдемо. Побігти нікуди вона не могла. Але може і перейшла на іншу рамку. Зараз ще з цієї сторони подивимося. Засіває рамочки вона гарно. Є в мене і запасні матки. Я можу і замінити, але може понаблюдати, що вийде з цього. Вони не злетять 100%, тому що вже пізно, та й відводок всього на 6 рамочок. Де ж ти, моя гарненька, поділася, сховалася? Зараз іншу рамку тоді підніму. Подивимось на іншій рамці. Може, вона перейшла? Ні, вона залишається на цій рамці. Вона працює, і ось вона, дивіться, оця маточка, як її зараз вам поближче і покраще зняти, дивіться, і в неї проблема з ножкою. Якщо вам видно, вона в неї тягається, бачите? Ніжка відставлена, або була зажата, або якась причина, не знаю. Вам видно добре, вважаю. Якщо ні, ближче можу піднести. Але вона дуже гарно сіяла, набрала силу. І так мені шкода її, бачите? Що трапилось з ножкою. Це або всіда я вам показую і розказую, що витягнули, знайдіть матку, зробіть роботи, а потім ставте її на місце, цю рамку, а матку в клеточку садіть. Зробили всі роботи, а потім її. І що, буду наглядати за ними. Я не думаю, що вони рій відпустять, але дві матки вийдуть. Хтось когось побідить. От бачите, ніжка та працює, а ця ні. Бачите, не працює задня ніжка зовсім. Ось вона, ось пішла. Таке, друзі, трапляється. Нічого не поробиш. Але мені шкода цієї матки. Дуже гарно сіяла, набрала силу, я ж кажу. А от два маточника, що ними робити, навіть не знаю. У мене є ще нуклеуси сидять, але там же маток повно. А робити відводок, ну, вже... Уже немає сенсу. Так що, отакий, бачите. І обгулялась вона тут гарно, хоча стояла у
чому, ну я вам показував, не буду вновь назад вертатися, я їх видвигаю назад, щоб вони в ряду не стояли, і вони гарно собі облітуються. Але шкода, шкода мені. Ну все, отак хотів показати, що так трапилось 6 вересня. Два маточники дуже гарні. І це ж тихозмінні маточники. Ех, вони б весною або влітку. А зараз треба ждати іще днів 10, поки вони облетяться. Мало трутня, але є. Ну, в цій сім'ї я не бачу, вони молоді, не тримали цих трутнів. А там, де побільше, або треба буде відвозити, або голову не ламати, просто треба підсадити другу, іншу матку молоду, та і все. Ладно, над цим будемо працювати. Що вийде, потім результат я вам покажу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. Слава Україні, героям слава. До побачення. Не забувайте підписочки і подобаєчки. Друзі, ну, знову я повернувся до цього отводка. Матки, дивіться, обидві благополучно вийшли, але я ще не шукав їх, де вони і що вони. Але вони повиходили благополучно. Ось один маточник. Бачите. Зараз інший. Вчора цілий день дощ ішов. Ну, це я теж обламав. Вийшла вона благополучно. Кришечка відкрита. Зараз попробую знайти. Дивлюсь, по погоді, погода в день іще так, 22-23, а вночі, звісно, вже 8-9 градусів, і не знаю, що робити, але для себе вирішив, заберу я, відвезу на інший точок, все ж таки, у мене матки є, все є, запас маток достатній зараз. Але мене цікавить, що з цього вийде. Показав я вам, що вони вийшли. Зараз я подивлюся, убрали вони вже стару чи ні, і знайду, постараюсь молодих. Друзі, ну ось з третього разу, з третього заходу. Вилитає така, як мамка. Бачите, і розміром це вона ще не погуляла, і розміром така, як мамка, я гадаю, вам видно. Але ще по секрету вам скажу, їх вийшло аж 3 матки, але залишилася оце одна. Обшукав все, оце одна, єдина. Ну, вирішив я, напевно, не буду відвозити на інший точок. Хай тут залишається бджоли. Подивився, трутні є. Так що подивлюся, що вийде. Якщо не вийде нічого, потім з'єднаю. У мене є обгуляні матки, гарні матки є. Потерплю ще недільку. Ця неділька вроді нічого. Вночі прохолодно, а в день 23-24 ще гарно. От така маточка. Так що будемо надіятися, що вона облетиться. Бачите, як її обступають. Ладно, не будемо заважати їм. Потерпимо іще недільку. Я вважаю, що вона через неділю. Бачите, і сьогодні погода яка гарна. Бджоли так працюють. Видно вам. Потім виставлю все відео. Друзі, сьогодні вже 12 вересня.
І знову я підійшов до цього відводка. Працюють добре, пилок несуть, активні. І дивимося, що вийшло з нашою маткою. Вона, напомню вам, нагадаю, що вона вийшла у нас 12-го. Бачите, як все піднімають. 12 вересня було відводки 4 рамки з розплодом. І маточка травмована. Подивимось, що сьогодні в ньому. Облетілась матка чи ні, але працюють дуже добре. І гарно. Зараз, судячи з того, як вони працюють, то повинна облетітися. Тим паче, що це або італіянка, або бахвас, але жовта матка. Друзі, ну, поки я передивився 4 рамочки, бджоли в активному стані, працюють добре, але тут немає розплоду. Але, якщо навіть вона сьогодні обгулялася, день стоїть гарний, в затинку 22 градуси, зараз ще подивлюсь ці дві, вона може ще й не сіяти, але я її не знайшов. На рамці є розпліт і відкритий, і закритий, ну це от хазяйки ще залишився, що вам видно. Є в комірках різний розпліт і перед запечаткою, і таких 3-5-дневний. Шукаємо далі. Знайшов, друзі, я її. Ще не обгулялася маточка. Бачите, ще худенька. Ще не видно, щоб облетілася. Все не заважаємо. Чекаємо далі. Сьогодні 12-те, ще малувато, не дозріла вона. В кінці неділі подивлюсь, потім усе відео вам і виставлю. Друзі, ну що, пройшло з того часу 10 днів, як тихозмінні матки вийшли. Отак вони працюють. Бачите, відводочок працює. І зараз ми з вами подивимось, чи облетілася матка, чи ні. Ще раз показую, в такому ось вони стані. Дуже задовільному. Та матка дуже була, мамка хороша, плодовита, але таке трапляється на пасіках. Зараз з вами подивимось. Це я ще раз повторюся. Я роблю це раді експеримента. Що з цього вийде? Все ж таки вже 15 вересня. І хвилююсь, що вона могла б не облетітися. Але трутні є. Ну, дивимось далі. Такий ще розплод у них є на 4 рамках. Поки матки не бачу. І не бачу, щоб вони готували для неї ложе. Може, далі подивимось. І її не бачу. Погода стоїть гарна. Десь 22 градуси. Тепла, сонячно, бджолки заливають ці комірки, золотарник цвіте, і японська ще гречка цвіте, та й для золотарника це погода те, що треба, але вночі було прохолодно, 7 градусів тільки, ну ці ночі будуть теплі. Дивлюсь далі. Витягнув ще одну рамку і дивіться,
Отут, якщо вам видно, вони вже не заливають, бджоли виходять, а вони вже не заливають тут ложе. І я побачив матку уже на наступній рамці. І зараз ми з вами подивимось, що ж, в якому стані вона. От як я вам і сказав, матка ось ходить, але вона не обгуляна. 10 днів пройшло, бачите, замало 10 днів. Буду чекати іще раді експерименту. Ось вона ходить, вилита мамка. Ну, ще почекаю, дні будуть впереді дуже гарні. Я думаю, вона нагоне своє. Бачите, друзі, це не літо, осінь, значить, вона ще не дозріла. Ну, будемо слідкувати далі. Я все відео потім ціле виставлю. Друзі, ну, як я вже сказав, сьогодні 19 у нас вересня, продовжуємо зйомку. Тут ще раз вам нагадую, 5 вересня вийшли тихозмінні матки. Я вважаю, вам видно. В такому ось стані вони, ще раз показую, знаходяться вони в даний час. Я 10 днів після виходу, через 10 днів знімав. Матка не була облітана. Ну, це є у відео все. І ви все побачите. Зараз я з вами знову відкрив цей вулик, цей відводок. І з вами зараз подивимося, що тут і як тут. Чи облетілася матка, чи ні. Також от, дивіться, показую молодим, що завжди витягуйте другу рамку, крайню не витягуйте, тому що там дуже тяжко вам буде, коли вже особливо діло підходить до осені, вони все заливають, витягуємо цю обережно. Рамки залиті під зав'язку, бджоли отак знаходяться, уже розпліт останній виходить. Не думайте, що це строкатий розплод, як скажуть. От ви витягували, там рамка строката, я в попередньому відео. Ага. Дивлюся, тут не видно. Це останні бджілки, які в розвитку обстають, і матка, вона ж засіває, бігає по рамці. Де є вільне місце, там і відкладає яйця. Ладно, крайню поки не буду витягувати. Витягуємо наступну. Бачите, які вже понабудували вони, тому що бджолки є в робочому стані. Носить, я вам показую, ще є що. Так, дивимо цю рамочку. Бджілки виходять, бачите, молоденькі, сіренькі бджілки. Трутні ще бігають. Значить, діло повинно бути. Матка повинна облетітися. Але поки що не бачу я. Далі розпліт є. Бачу. Майте отаку гарну стамеску з таким крючком, завжди зручно, раз підділи, підняли, тут розпліт, а ось і матка. Будь ласка, дивіться, видно вам, маточка облітана, хто в цьому має знання,
Бачите, як у неї роздалася жопка, так скажемо, і є відкладені яйця. От сьогодні 14-й день, як матка вийшла з маточників. 14 днів понадобилося їй для обльоту. Все, цю сімейку, вона в гарному стані. Може бути, що будуть у мене нуклеуси, і я її з'єднаю із якимось нуклеусом, щоб була вона сильніша. А так, в даний час вона в гарному стані, сім'я. Матка облетілася, мамка вилита, бачите, ходить, бігає. Все, експеримент удався. 19 вересня завершую я зйомку цього відводка. Вам всім нагадаю, що це було 5 вересня, що матка вийшла. Я замітив чисто случайно, сім'я хорошо працює, але я ж всі сім'ї відводки перепровіряю, щоб матка сіяла, щоб матка облетівша йшла в зиму. От так вдався у нас експеримент. Маточка добре облетілася. Звісно, що її зараз так не накормлять, як весною, але ж вона своє діло знає. Провіряє всі ячейки, де буде вона відкладати. Все, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, хто там сильно дуже умний, а я обичний бджоляр-практик, який на своєму жизненому путі, так скажемо, побачив дуже багато бджіл. І в попередньому відео, я знаю, що то за бджоли, я навмисно вам задав запитання, але ж грамотних дуже багато, і відповідей конкретних ніхто й не дав. З Карпаткою я пропрацював більше 40 років, і таких Карпаток у мене не було. Оце бджоли, де будують, де все забудовано, де є прополіс, де є віск. Оце бджоли, а то сухарі. Що баби є такі сухостої, як кажуть, що то сім'я бджіл. Використовую, як завжди, росиночку, щоб вони себе почували добре. І все ставимо на місця. Матка облетілася, далі я не став вже дивитися, але коли зверху я подивився, відкрив, я зразу побачив, що в цьому районі матка. Тому я не став і крайню знімати. А зараз я її можу зняти, подивитися, що в ній з обратної сторони за ці дні. Бачите, із цієї сторони залили. З цієї теж вже печатають. І все буде окей. Можемо повернути, щоб простіше ту рамку поставити. Все, друзі, підсумок можна підвести у вересні місяці. Будь ласка, ще трутні є, а особливо в тих сім'ях, які працьовиті, яких є мед, як у моїх сім'ях, завжди є трутні. Ті сім'ї, де дуже мало меду, вони всіх виганяють. Не то, що трутні, вони і бджіл лишніх виганяють. Так що, коли тримаєте бджіл, тримайте їх завжди ситими, щоб вони у вас не жили в проголоді. Тоді у вас все буде в сім'ях. І трутні, і бджоли, і все буде добре. Все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви заходите, підписуйтесь. Продовжуємо зйомку далі. Будемо з вами зустрічатися. А на сьогодні кажу всім до побачення. Мирного неба всім над головою. Слава Україні. Подобаєчки не забувайте.